Владислав Зябровський прийшов до Херсонської поліклініки, щоб пройти обстеження. Чоловік каже, у 72 роки хвороб у нього багато, але раніше не звертався до лікаря через побоювання, що пенсії на лікування не вистачить. Коли дізнався, що тут лікують безкоштовно, то вирішив звернутися до лікаря. Зараз мені так погано стало, що я звернувся до лікаря в денний стаціонар. І звернувся вже коло 20 днів я тут лікуюсь. Я став 9 капельниць. Розумієте? Я дуже вдячний. Тут всі кабінети працюють синхронно, добре. Електронну рентген зробили завдяки і то безкоштовно. У сина Валентини Воробйової через стресову ситуацію погіршився стан здоров'я. Під час окупації до лікарів не ходили, тому що боялися російських військових. Тепер, каже Валентина, треба надолужувати. Протягом місяця було потрібно дитині лікування. Ми можемо передіагностувати і можемо аналізи зробити. Все, що нам лікар скаже, що нам треба пройти, ми все це можемо зробити. Поліклініка не припиняла працювати ні на день, говорить завідувачка поліклініки Ольга Керецман. Ми надавали медичну допомогу як під час окупації, зараз нашим містянам. Як нашим пацієнтам, які уклали з нами угоди, так і особам, які були евакуйовані із сіл і міст, зруйнованих внаслідок війни. Ми організували роботу діагностичних служб, у нас працювали і працюють лабораторія, функціональні кабінети, кабінети УЗІ, рентген, стаціонарі, комп'ютерний томограф. Ми забезпечили невідкладний запас продуктів. У нас є вода і питєва, і технічна по 1000 тонн. Да, у нас є одежа на всякий випадок для медичних працівників. Ліки та розхідні матеріали є в достатній кількості, каже Керецман. Через небезпечну ситуацію у місті консультують пацієнтів і телефоном. 50% – це все-таки психоемоціональні причини. Хворі приходять, а нічого не приходить безслідно. Все має якісь наслідки після такої ситуації, то хворих і загострення основних хронічних захворювань. Це гіпертонічні кризи, це серцеві напади, це больові синдроми. Не вистачає нам сьогодні вузьких фахівців. Нема, до кінця місяця не буде офтальмолога, нема лор-лікаря, нема онколога, нема ендокринолога. Терапевт Марія Чорнобай працює в своєму кабінеті 45 років. Каже, зараз приймають пацієнтів незалежно від укладання угоди та місця проживання. Але навантаження на сімейних лікарів збільшилось через те, що багато фахівців виїхали з Херсонщини. На теперішній час ми можемо повністю забезпечити прийомом хворого, обслідуванням, лабораторну діагностику проводимо, ультразвукова діагностика. Крім того, забезпечуємо хворим медикаментами на льготні рецепти, які вони містять. Проводимо паліативну допомогу на дому хворим важким. Кардіограму серця на дому можна зробити, аналізи проводимо на дому. Прийом пацієнтів у поліклініці відбувається щодня зранку до обіду. Олена Сумська, Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.